Пост шоу «Холостячки. Другий сезон таке ж неймовірне, як і сам фінал холостячки. Дуже неочікуваний. Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. Погнали розбирати пост шоу проекту Холостячка, як вийти заміж, а саме життя після проекту. І оскільки це психологічний огляд, відповім нам запитання, в чому смисл взагалі цього проекту? І перчинку на сам початок: діма таки швидше за все з цією шеф, тому що він зізнався, що він з дівчиною, що живе у під'їзді з Лати. З приводу постшоу розкажу останні новини. Андрій Хвіткевич залишає Україну і переїжджає до Сполучених Штатів Америки. Васко навпаки повертається в Україну і стає жити в Києві. Все прекрасно у вінченцу. Він просто шукає собі пару, ще одинокий. Одразу розкрию вам, хто таки робив ці пропозиції. Першу пропозицію зробив Олег своїй колишній дружині Яні. Це другій дружині, з якою у неї з ним мала дитина Єва. Немає двох років, і вона погодилась. Олег повернувся до колишньої. А другу пропозицію таки зробив Павло Каскадер. Він знайшов чудову дівчину, яка на мінуточку аналітик на фондовій біржі працює з кріптовалютою і шалено в нього вірить. Він відкрив свій бізнес з виробництва одягу, дуже змінився, став впевненіше в собі. Розвиває і акторську кар'єру, а не тільки каскадерську. І в нього з'явилась дівчина, яка першою проявила до нього ініціативу, знайшла в інтернеті. Дійсно, як у касці, і яким чудовим чудом це завершилось. Або навіть не завершилось, а продовжується. Це було дуже красиво, мило, зворушливо, і я не жалкую це хороше постшоу. Павло літав, бігав, такий щасливий, дуже приємно дивитися на таких щасливих людей. А вам цікаво, що вона відповіла? На жаль, ні, але вони не розсталися. Вони просто зустрічаються всього лише півтори місяці. Для неї це зарано каблучку вона взяла з розрахунку, що вона відповість так, коли буде до цього готова. То як це розглядати? Це так чи ні? Не завжди анонси СТБ кажуть неправду. Ідентичну правду показав анонс, і дійсно Роман Васильів мутив з обома дівчатами з Надін із Олександрою. Але дівчата його спалили, запросили на спільну зузі, щоб вияснити стосунки, та ще й записали це на відео, щоб його дескредитувати. Також з тебе в ролі решетніка трошки натякнуло, Роману, що ти використовуєш наш піар, щоб популяризувати свою зубну пасту. Ну я думаю, а для чого людині йти на те шоу, як не популяризувати свій товар? Але це таке. А от з приводу Романа і дівчат, то Надін дійсно образилась. Олександра все таки сприйняла цю ситуацію легше. На захист Романа хочу сказати, що він жодній дівчині не пропонував зустрічатись. Але жодну не поставив до відома, що в нього їх дві. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, правий він чи ні? Якщо ти чітко не проговорив дівчині, що ти з нею зустрічаєшся, ти маєш право мутити паралельно ще з ким? Де ця грань? Тому що Роман... По словам дівчат, дуже сильно до них залицявся, і про сім'ю говорив. Повернемося до ще однієї з відомої трійки Мішина Елерт Тригубенко. Елерт не заявляв, що він разом не з Мішаною на постшоу, але експерти за день до зйомок постшоу зловили його інстаграм повідомлення, що він вільний, і підняли це питання на постшоу, йому вже не було куди віднякуватися, і він так ствердив, що вони таки не разом. А як жив весь цей час Тригубенко? Він розповів, що на ньому ніби лежала соціальна відповідальність, що глядачі хотіли побачити його не одним, хотіли побачити його не одиноким. і він змушений був шукати собі пару і знайшов. Була в нього дівчина, але яка не змогла забути свого колишнього. І Тоді Олексій її відпустив. Дуже правильна позиція. І тепер він усвідомив, що не треба гнятися за тим, щоб не бути одиноким. Треба просто жити, і твоя доля тебе знайде. Я думаю, кожна людина після розставання хоче довести, що вона ще комусь потрібна. Може, тому учасники Холостячки 2 одразу всі так поробили пропозиції після проекту. А Олексій вже до цього відноситься спокійно, дуже поважаю. А як же злата й задворний? Повернувся бумеранг. Злата лишає діму. А задворний лишає злату. А я казала, що він не готовий. Він навіть у редакторів запитував: а чи можна не робити пропозицію? Зі студії він втік, тому що його виставили негідником. Єдина шторхва його захищала, що він не готовий до сімейного будинку зі златою, тому що в нього менші доходи, йому ніяково. Йому закидали, що він неправильно покинув злату, але тут немає правильної відповіді. Найменш болючіше це обрізати різко і більше не бачити, щоб людині було легше не ядрити рану. Чому взагалі навчає цей проект? Що холостячка має право мати гарем, всіх ображати, робити боляче і нічого за це не буде? Чи так само холостяк? Якщо холостяк з усіма цілується, то йому нічого, а якщо холостячка, то на неї одразу хейт. Тому що це дискримінація жінки. Жінкам дійсно, на жаль, стереотипно менше можна, ніж чоловікам. Наше суспільство ще не доросло за кордоном, наприклад, холостяк гей і вибирає серед чоловіків, а не жінок. Ви готові до такого? А всі кричать, який молодець Тарапата, що він Злату підтримує, а нічого, що він у френдзоні, нічого, що Злата використала всіх, окрім Андрія. І тільки Андрій використав її. За те, що Злата з усіма цілувалася, СТБ її захищає на постшоу, бо вона головна героїня. А як Роман Васильєв крутив з двома дівчатами, так він уже негативний герой. Подвійні стандарти СТБ. Смисл в цій передачі, якщо всі учасники після неї. Лікуються умовно, ходять до психолога. А смисл в тому, що у всі часи людям потрібен був хліб і видовище. Раніше це були гладіатори, які билися на смерть. А зараз це гладіатори, які розкривають душу на всю країну. Я б не хотіла після розставання зустрічатися з колишнім в студії, ще й з ним якось виясняти стосунки, розказувати, як це було, мило спілкуватися. А вони дійсно емоційні гладіатори. І як би це боляче не було, ми це дивимося, бо це цікаво. І найголовніше питання: з ким же Злата? зараз. Вона товаришує з Тарапатою, але він потрапив у вічну френдзону. На жаль, хоч злата й називає це побаченням. Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали, чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати.